Пане Ісусу Христу, почесні отці, священники, браття з ордену, чину, святого Вікентія Дихов, семінаристи, другі дякони, пані сестри, дівчини, також і ви, улюблені в Христі, насамперед, хочу привітати вас ще раз сердечно з цим святом, для когось це менше свято, для когось більше, але одна в нас Пресвята Діва Марія, наша мати, тому також дуже сердечно вітаю і дякую теж Богу за те, що можемо теж спільно молитись. Ми віталися з усіма священниками, вибачте, що так не літургічно, але є з нами Отець, і якщо можна, я би тільки привітав. Так, я то свій подарунок. Хотів би теж цим чи святі молитися за Отця, тому що маємо різні інтенції, різні справи, але також дякуємо Отцю, що ви є сьогодні з нами, бо це велике свято для вас. Хотів би, кохані, вам сказати, що сам особисто, коли я переживав різні відпусти, свята, насправді очікував від священників, які би ще раз пояснили це свято. І сьогодні скажу вам, що не зроблю цього особисто. І для мене це теж буде такий контраст. Чому? Поясню таки, що одну ситуацію, наприклад, будучи на різних відпусках, чи на таку звідки я сім святого Антонія, що дуже ще раз милував, туди любувався сьогодні. То священник, скажімо, розповідав квіти святий Антонія. Чи коли на інших там священники постав говорили, хто такий, наприклад, святий, ще раз був так само. Нас ми за цей святим різні наші, коли до нас теж запрошували, служив не парад, я був на нашого першого посла на свят, то Павло, що мені було певно, коли священник, він також говорив, оприєм, він жив, священник пророк жив, він молив, коли йому став святий, скільки так далі. Що ви теж і можна повторювати, що ви підкреслюєте теж не ви, хоча не є арафією, але є близько з життя, з отцями, сестрами, барами. Знаєте, цілу історію медаліка мами з Божої. Добре було, щоб можна собі ще раз пригадати. Хотів би, щоб сьогодні ви самі собі пригадали те, що ви знаєте, те, що ви чули, те, що ви читали в різних книжечках, брошурках, в різних молитовниках, щоб це також був сьогодні для вас екзамен. Звідки цей медальйон взявся, помнимо цю історію, Мати Божа явилась монахині, як сказала, що в цьому знакові є спасіння, є непорочне моє серце, і хочу, щоб допомагати людям в цьому спасінні. Кохані, скажу вам, може, іншу річ. Коли ми дивимося на медальйон, кожен з нас може мати свої відчуття, кожен з нас може мати свою історію, пов'язану з цим чудотворним медальйоном Матері Божої. Кожен міг би прийти і щось інше сказати тут зі сторони Пресбітерії. Але всі ми більш-менш пережили, можливо, такі історії, хоча хтось є старший, молодший сьогодні, коли ми були в школі, коли, можливо, не дозволяли нам носити хрести чи медальйон. Може, хтось пам'ятає, як в школі комусь забороняли медальйон носити. Це є жива історія. Я неодноразово пережив це і сьогодні, можливо, розумію, чому так було. Але, правду кажучи, і не розумію, чому так. Кому перешкоджав цей медальйон? Кому перешкоджав цей кусочок металу, на який було зображено ікону Матері Божої? Сьогодні ці вчителя, скажімо так, без осудження, правда, вони є в церкві, вони ходять в костьоли католицькі, теж багато в православній. Але є питання, чому в тоді цей медальйон так собі перешкоджав? Що це, і скажемо, на людей кохання теж, то не сила в медальйоні, не сила і хрестя, не матеріальний означав на мерест, образ чила в цьому матеріалі, на якому вирваний образ, але це ікона в тому, святий Бог діє. Через неї є в віру, що Бог є. І так як нашу, кажу, я дуже маю лист, таку службу зв'язку з протестантами, з панужами, тим більше, зараз броварами служимо, маємо стару раду духовенства, де є 29 священників, пасторів, священників, православних, католицьких разом.
сходимося раз в місяць на таке зібрання. І дуже часто доводиться нам пояснювати, чому ми молимося перед іконою. Якщо є питання до ікони, то ми кажемо перед іконою. Чому ми молимося до розп'ятого Ісуса Христа? А якщо немає там розп'ятого Ісуса Христа, то чому до дерева? Чому ми віримо в різні, так як вони називають, значки, правда, тому що медалики, чи розарій на пальцеві і так далі. Відомо, немає там якоїсь такої в поясненні, великої теології, тому що тоді була би суперечка. Але я завжди говорю дуже просто, що коли, наприклад, в батьків дитина десь виїжджає вчитись, сьогодні ви є в Києві, знаєте, що в Київ з'їжджається дуже багато людей з сіл, чи хтось з хлопців йде в армію, наприклад. І часто є так, що мама чи батько беруть фотографію і розмовляють з дитиною. І хтось зі сторони би сказав, це ненормально, ця людина щось не розуміє, як можна до фотографії говорити. Не знаю, чи ви мали колись таку історію в своєму житті, коли за кимось скучали, чи може діти за батьками, наприклад, і ця фотографія вам приближує цю людину. Я, наприклад, в брев'ярію, в молитовнику маю фотографію своєї матері. І думаю, що Мати Божа не ображається, що там є і іконка Матері Божої, і фотографія мами, наприклад. Це не означає, що я молюся, але це і фотографія. Але він теж нагадує, мої вечерання, моєї дитини, бо те, як вона мала на коліна гарно ставати, дитячу, як вона вчила стити, правильно, гарно, тоді потім. Коли ми перекрестили медальйон, форний, і ми пов'язуємось на дуже багато рік щодо торії. Знав відомо, це на душу, що як він їх і став, це одна чаташ, він появився, він повернув. Але коли ми прагнуємо собі, це, наприклад, мати Терезу Дай Валькути, коли вона засновувала знову монастирі, спільно сестер, які допомагали бідним і потребуючим. І коли були проблеми, щоб їй дозволили на це, вона брала медальйон Матері Божої, не один, і ходила і в цьому місці запихала в землю. Казала, я тут хочу мати монастир, якщо ти, Боже, це хочеш, то допоможи, щоб Марія діяла. Коли був на парафії в Маріуполі, наш єпископ, коли приїхав тоді на той час Станіслав Падевський, і також з настоятелем, цим Симпліцієм, ходили і там, де думали, що може бути храм, запихали ці медальончики в землю. Я не кажу, щоб ми сьогодні взяли всі медалики, хрестики і повпихали їх в землю, а потім машини по них їздили. Ні. Тільки йдеться про те, як ми відчуваємо цю дію Божу через такі чи інші знаки. Тому що Господь сьогодні в церкві говорить через знаки, через час говорить. Тому що навіть коли візьмемо заповідь, пам'ятай день святий святкувати, то чомусь Господь не каже святкуй понеділок, вівторок, середу, хоча це дні є святі, їх Бог сотворив, і кожного цього дня сотворював світ. Але чомусь Бог вибрав якийсь період. Чомусь Господь Ісус Христос прийшов в такому, а не іншому році на цей світ, і сьогодні прийшов. Теж би було добре. Про нас би Біблія писала. Наприклад, що ми зібралися на службу Божу, і хтось прийшов, якийсь пастир, і сповістив нас під час урочистості медаліка чудотворно, що народився Ісус Христос. І про нас би Біблія Нового Завіту написала. І там були такі-то любові, що почалися. І чому? Тому що Бог, Він діє в часі, хоча б і вічний. Богу вічний час притаманний. Це нам настільки притаманний людям. Але Господь і нас шанує, і до нас Він приходить і діє, знижає свої нашу рівню. І в історії життя. Чому багато свідчень, також можна каже про те, коли я говорив, я зростав через фотографії, про яку подали Боротова, в парку, що де тут є звичайник, який вчив на семінарі, танці знає цей дух. Дивився, що там був сорок і знає, на чому там все було побудовано, як там настоятель, отець Владислав, пане скільки вклав труда, щоб людям дати цю набожність, побожність таку. І то правильно, тому що на той час, коли влада державна не дозволяла молитись, він говорив, що це є найважливіше. Вчив, що молитва є дуже важлива, якщо люди не моляться,
то це конкретно для нього було рівнозначне, що це є опентання диявола, він казав, тому що диявол знає, яка є важлива молитва, і він за ким спокусить вас до того, щоб ви вкрали, вбили і так далі, він для спокушати не молився. Тому що цей час він вже використовує для себе. Якщо ми молимось, то вже 24 години він не має для нас. Він вже має менше. Він вже має 23 часа з половиною або 23 години, залежно хто скільки молиться. А може хтось молиться 12 годин, ще 12 годин лишається на можливість спокушати нас. І є дуже важливо те, щоб ми побачили в цих різних знаках, які нам церква дає, побачили замисел Божий. Власне, медальйон. Теж, коли я так співставляю собі Біблію з медальйоном, там є така історія, коли приходять до Ісуса і питають, чи потрібно платити податок. І дали йому динарій. Ісус каже, чий там образ? Запитав. І віддайте Богові те, що Боже, а цю річ віддайте тому, кому вона належить, тобто кесарю. Якщо ми сьогодні беремо на цей медальйон наші руки, теж це є динарій. Це є про динарій Євангелія говорить, що це зарплата, вчора працю, що ти готуєш, ти працюєш пізна вечора, годину, ти зразу від обіду вечора, потім, чи працюєш одна за по цілий день, спекуєш. Бог не має плата, один динарій. Один динарій дає, власне, різні за його цар. Динарійці, що динарійці, якась вона, яка вказує на вартість. Річ, за динарієм стоїть якась ціна. Це і для Господа, який хоче нам заплатити, або кращим словом винагородити нашу старанність, наше життя, це є одна нагорода вічності. Хтось проживе менше, більше. Хтось дуже багато проживе на сьогодні. З отцями, коли розмовляли, я говорив, що у нас був священик, який 104 роки прожив. Був священником, прийшов в монастир 75 років. Каже, прийміть мене, ваш орден. І деякі казали, це ну, щось тут неправильно, тут нема жодного прогресу. І три генеральних настоятеля мінялося, двоє з них помирало, він ще жив. І 104 роки прожив. І ще 25 років монашества вкраснуло. Зумієте? Для Бога час по-іншому читається, як для нас. І коли, кохані, ми сьогодні хочемо говорити про медальйон, може ви сьогодні були настроєні на те, щоб ми кожне речення говорили медальйон, медальйон, медальйон. Я вам скажу, подумайте собі, що є для вас сьогодні цей медальйон. Чи справді цей медаль чудотворний, на якому є Мати Божа і на яку ми можемо дивитись і робити собі прогноз на те, чи я добре живу, чи ні. Ця Мати Божа задоволена мною чи не задоволена? Чи вона може сказати Ісусові, що це не моя дитина? Помагай йому, благослови цій дитині. Чи в нас є інше медальйон? А скільки сьогодні, кохані, теж не будемо про це говорити, тому що ну, в Слові Божому це би ми втрачали час, але скільки є різних знаків, які є проти Бога, різні видумані, східні, релігії і так далі. Ще якісь шаманені, що ми навіть не знаю, яка там сила до кінця в них. Відомо, що це Божа. І не раз є, що вчений говорить, ми прийдемо на колі, мати когось додому, когось, таке, так, я з іконою і відбоченство. І випад, зараз попереходимо, на столі теж такі ікону мати, коли ми присвідчили, ставимо на гарний. І там який Божий монумент є, букет, який не релігійсь. Я ще стою, пані, то може, або одно, або друге. Я кажу, вона каже, добре, так, була щира, каже, друге, як є доником, то друге. То можемо носити металік і можемо носити якісь там щось перевидані, попутане, зборі ногами і сказати, ну, це прикраса, це мені подарили. У нас одна парафіянка каже, на роботі їй подарили якийсь там знак зодіаку із чистого золота. Вона каже, я маю таку просьбу, я хочу так доцінити цей медальйон ваш, що я занесу церкву і посвячу. Тільки чи ви довольні будете цим? Так, ну ще ніхто моїх подарків не святив. Вона каже, ну там є одне условие, треба його перетопити і щось друге зробити. І цей чоловік каже, та ви навіть свою фотографію зробіть, але посвятіть моє золото. Ну і вона пішла, перетопила, каже, ой, чи відмоліть, я не знаю, що це таке було, але я зробила медаль Матері Божої з цього. Що для нас сьогодні є
такою візитною карточкою перед Богом. Мій люди церкви. Церква – це вже є певний знак наш. Відомо, сьогодні, коли ми дивимося на людей в місті, коли ходимо, зустрічаємось, ми не можемо так відразу сказати, що о, це віруючий, це невіруючий, це християнин, це якийсь там буддіст, це католик, це православний. Ну, по людях не видно. Правда? Але є щось всередині, внутрі людини, що говорить про це. Як людина розмовляє, як людина ходить, як людина навіть дорогу пропустить тобі. І Бог теж через культуру, теж діє через певні принципи моральні. І для нас є важливе сьогодні, наскільки ми можемо сьогодні сказати, що моє життя, мої поступки – це така медаль для інших людей, по якій вони можуть знати, що я людина віруюча. Так ми колись в автобусі їхали з одною сестрою монахинею, і вони мали медальйон Матері Божої неустанної допомоги. І одна жіночка каже, а ви напевно віруюча. Так дивиться на медалі. Монахиня каже, так, може Бога. Ти готу все поняти. Ну, хотіла щось говорити, сказати, тати, але медальйон медалі вже з Бога за це. Можна носити невіруючу. Разів мені йде прекрасно. Пояснювати. Це за медаль, оскільки в церкві водились пили десь людям, що екскурсія була в Рикі, бо готів спочатку купив за екскурсію. Від роботи їздили в Баєвичів, вони десь на екскурсії заїжджали в Рдям. І ми купили. Я не знаю, що воно таке, ну як в церкві, знаєш, люди добре. Що було людям появило, що це ну, Мати Божа обрежна, що це Мати Божа непорочна, що це там Святий Франциск десь там, чи якась інша ікона. Бо просто важливе є те, щоб ми зрозуміли, добре було б, щоб ми знали, ким ми є і що нас презентує. Але навіть коли ми цього до кінця не знаємо, не є свідомі, то теж це Божа благодать діє. Відомо, може це далеке порівняння, але, наприклад, не знаю, чи сьогодні між нами є якийсь лікар чи фармацевт, щоб нам пояснив, коли ми беремо лікарство, таблетки від голови, щоб перестала боліти, то ми не мусимо знати, що оця таблетка зроблена, але голова перестає боліти. Це теж і відповідь на те, що ми не раз вдома маємо різні там, не знаю, я там не дуже орієнтуюся в цей знак, але якісь там намальовані котики без ротика, ще там щось. І люди кажуть, то хай буде. Ми і так не знаємо, що воно таке, але що воно нам мішає. То якщо таблетка, яку ти не знаєш, помагає, то деякі знаки, яких ти не розумієш, можуть тобі перешкоджати. То, що ми йдемо в зимі по полі, і десь є річка замерзла, і ми не є свідомі, що там є вода, то не означає, що ми так, як Ісус, пройдемо. Ми можемо проламатися і втопитись. Тому що закон фізики діє навіть, коли ти не зображаєш. Розумієте? Може, хтось не згідний, але я вам скажу одну річ, що не один раз я чув свідоцтво, і навіть в нашій сім'ї, бо далеко не треба брати, десь двоєрідні, троєрідні брати приїжджали до нас, і вуйки наші, як ми говоримо, в Хмельниччині, цьоця, вуйцю, стрийко, стрийна, кажуть до мами, помоліться, бо ви більше такі віруючі, що треба зробити, бо вже не один витримати. Той не слухає, той горівку п'є. Мама давала медальон і каже, десь йому в рубашку заший, хай ходить в мене. А як треба стирати? Ну то постираєш. Знаєте, і це є якісь шаманці. А часом було так, що мені вже сам Бог, я вже не знаю, що. І перестрашно, кажу, не кодірував мене, я кинув пиці. Я кажу, прийде фотографія синій рубашці. І раз, а чого ложиться? Ми так гарно депутацію зробили. Медалі, я перед ним, я відколи їзав. Ну, чуть-чуть, там, каже, поки ти кинув мента. А так, я кажу, був з тобою. Раніше пити. Ну, то каже, чого треба? Я кажу, не точку, тепер пити. А я хатити його в руки. Тут мене не на шиї. Вже хвалю, що медалі носить, тільки хтось пився. Я не кажу, теж молитись на помітку, за дітей смоли маленькі. Зараз сьогодні там в калявці одна дитина, слухає Божу службу, вона нічого не розуміє. На чогось ця молитва їм допомагає. Кохані, важливі те, щоб ми те зрозуміли, не впасти в якусь крайність, не робити собі вдома якісь іконостаси, бо я хочу молитися, щоб мені всюди Бог помагав. І всюди, де йду, то медаліки, хрестики, іконки, навіть нема місця десь фотографії, винятку з 11 класу, повіщити, бо вже всі стіни в образах. Ні, не про це йдеться. Але йдеться про те, щоб ми мали свідомість, що деякі речі, деякі, бо не всі, можуть наш
зір, нашу думку скеровувати на Бога. І добре було би, щоб ці справи були конкретні. Сьогодні хочу вам сказати так на закінчення цієї проповіді, що ви, напевно, це знали і чули багато разів, може іншими словами, може скажете, так довго балакав, ми це знаємо. То я хочу вам сказати те, що говорить Біблія, в самих перших сторінках, що правдивим таким медальйоном для Бога це ви є, тому що Бог вас створив на свій образ, на свою подобу. Якщо хтось хотів би знайти найкращий медалік на світі, щоб його носити і сказати, оцей медальйон точно вже так зроблений, що Матір Божа в оригіналі, то вона вже не така похожа, як на цьому медальйоні зроблена. То можете взяти другу людину і сказати, це є медальйон. Там є Бог, не знаю, чи тут, чи де, але є Бог в цій людині. І це є правдивий образ, правдива ікона. Тому, кохані, сьогодні вам бажаю, щоб ви з великою любов'ю відносились до того, що вам церква представляє, і що з історією свого життя на землі, планування від Ісуса Христа, церква багато нам до речей. Не скажу, що приспала, але і йшла, дозріла сьогодні цього, дійка в ситуацію. Представляю, що дуже як найкраще, чи хоче нам до Бога вважати, але важливо ікону, я вам сьогодні візьмемо, щоб ви були цими медалью і шануєте, з якої тети колись дитися в руку, який тримаєте, чи заносите шмол, просьбу через Матір, Божу Матір, мого Господа, твою, щоб ви знали, що ви є найкращою самою іконою, що Бог в вас, що його не треба десь якось шукати, і що це місце, час, бо в церкві це найважніше, є тепер, в цей момент, коли навіть не є неділя, але коли ми собі згадаємо, що є Бог на світі, і я живу, тобто ми десь перетхнулися разом. І цей момент навіть у цій церкві колись говорили, що це є акти стреліста, такі моменти, коли ти згадуєш думкою про Бога, так як з лука стріляли ти мгновенно. І це є момент, коли ти усвідомлюєш, що ти є з Богом. І такого перебування з Богом сьогодні справді вам бажаю і собі, щоб ми були для інших людей правдивою іконою, правдивим образом Бога. А якщо в своїй ревності можемо носити хрестик, медальйон, книжечку, розарій, то нехай це буде справді допоміжне, за ким ми обізвемо, скажемо якесь слово, щоб ці святі речі говорили вже про нас. Щоб люди не мусили путати, якщо священник йде в сутані, то щоб не казали, о, може це міліціонер або врач, давайте спитаємо. Ні, вони не знають. Щоб людей не впутувати в заблуждення, добре є теж вшановувати такі речі святі. А не вони є остаточною версією, не вони є остаточним, скажімо, ціллю в нашому житті. Але це все нас веде до Бога. Тому, кохані, сьогодні дякуємо Богові за те, що Господь в такий спосіб захотів і дозволив, щоб Мати Божа запросила церкву для того, щоб через такий медальйон теж збудити віру, ревність, і щоб ми колись через наше добре християнське життя спільно також зустрілись в домі нашого Отця Небесного.